Бюджетна сесія Миколаївської міської ради не відбулась. Триває ремонт Аляуського мосту. Олімпійська чемпіонка Ольга Федорова зустрілась із юними спортсменами. Як завжди, у цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Доброго дня в студії Валентина Гурова. Заплановану на сьогодні бюджетну сесію Миколаївської міськради перенесли на п'ятницю, 9 листопада. За відповідне рішення проголосували 29 депутатів з 31. Як раніше повідомлялося, сьогодні, 7 листопада, на 46-й позачерговій сесії міськради депутати повинні були розглянути бюджетні питання, в тому числі внести зміни в бюджет на 2018 рік. Втім, за пропозицією мера Олександра Сінкевича, в роботі сесії оголосили перерву до 9 листопада. Тим часом Департамент фінансів повинен внести поправки до проєкту рішення ще після бюджетної комісії. У Миколаєві триває ремонт Аляуцького мосту. Підрядна організація замінює два аварійних понтони на нові та проводить локальні днопоглиблювальні роботи. На Аляуцькому півострові дислокується один з окремих батальйонів морської піхоти. Розташовані дачі, є житловий сектор. Переправа з двома аварійними понтонами – єдине сполучення з півостровом. Як посадка є чи ні, вище, нижче. От як кажуть, просто машина, двадцятка, значить, їм погано переміщуватись. Доїхали до мосту. Не всі водії таксі погоджуються перетинати мостову переправу. До початку заміни понтонів міст не лише тонув. На погоду, значить, якщо він підіймається, то не будь-яка машина може проїхати. От я їду, я днищем дряпаюсь зараз, цей сам міст. А коли нормально, особливо влітку, міст опускається і можна проїхати більш-менш нормально. Аляуцька водна переправа знаходиться на балансі комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг». Замінюють перший та шостий понтони. З них останні два роки постійно відкачували воду. Виготовлення та встановлення цих понтонів обійшлося у 950 тисяч гривень. Понтони були доставлені сюди машиною. Краном були завантажені у воду. Їх відбуксирували на місця подальшого знаходження. Кран тут не застосовувався для підводу цих понтонів. Просто притоплювався, заводився під підводну конструкцію, і потім відкачувалася вода, і він підіймався. Заводився на місце, і відкачувалася вода. І все. Вони просто їх закріпили під пролітну будову. Шостий понтон вже встановили. Він перший від Аляуцького півострову. З першим ще працюють. Тут відбувається розмивка ґрунту під першим понтоном. Тут маленька глибина. Коли ми поставимо новий понтон, вантажівки військові притиснуть його об камені. Щоб він об камені не пробився, ми робимо днопоглиблення, вимиваємо каміння, щебень, щоб вистачало глибини, щоб понтон грав. Підрядник планує закінчити роботи з понтонами до кінця тижня. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 6 листопада до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що чоловік 1976 року народження застряг головою в металевій перегородці перил. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України в Миколаївській області. Інцидент стався на сходовій клітині п'ятиповерхового будинку на вулиці Героїв України у місті Вознесенськ. Рятувальники 12-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України в Миколаївській області за допомогою спеціального аварійного рятувального обладнання звільнили чоловіка. Лікарі надали йому першу допомогу. Госпіталізації він не потребував. У рамках всеукраїнського проєкту «Do it like Olympics» вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Україна» зустрілись із олімпійською спортсменкою Оленою Федоровою. Чемпіонат міра взрослий, Канада, город Монтреаль, 2005 року. Це моя сама дорога медаль в кар'єрі. Сама любима. Це медалька з чемпіонату Європи в Германії. Это слоник с медалькой.
Свої нагороди дітям показує Олена Федорова. Дівчина займається стрибками у воду, призерка чемпіонатів світу та Європи, учасниця 4 Олімпійських ігор. Мені дуже подобається, так як у діток загорілись очі. Мені дуже сподобалось те, як у діток загорілися очі, оскільки, можливо, якийсь стимул я їм дала у спорті, вказала якийсь напрямок. Вони подивились медалі. Я їм розповіла про змагання, що і як. І думаю, що в подальшому дітки будуть прагнути завойовувати якісь медалі та покращувати свої результати. Діти брали участь у розмові та ставили спортсменці запитання. Назарі, ну давай. Ой, якщо чесно, дуже багато. Навіть не посчитати. Не посчитати, так, дуже багато. Я дізнав, що не треба здаватися, треба йти вперед. І треба ставати спортсменом і призером. Після Олена Федорова організувала для дітей розминку. А на завершення юні спортсмени продемонстрували свої стрибки у воду. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на честь донорів висаджуватимуть алею життя. Ініціатор ідеї – жителька Миколаєва, яка перенесла пересадку серця – Ксенія Щеголь-Науменко. Висадка алеї відбудеться в суботу, 10 листопада, о 12 годині на території Миколаївської обласної лікарні по вулиці Київській, 1. Висаджувати дерева будуть люди, які перенесли пересадку органів і живуть завдяки цьому. Це була остання інформація випуску. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.